Сьогодні було нагороджено 50 родин військовослужбовців, героїв 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Мукачівського району. Родини, які понесли втрату на війні, розв'язаної Росією, з Мукачівського району. Сьогодні ми започаткували цю традицію, і родини було нагороджено орденом Хрест Героя, відзнакою, яка була ще започаткована в минулому столітті. Її ще називали Хрестом Петлюри. Цю традицію ми продовжуємо від наших побратимів з 24-ї Королівської бригади і громадської організації «Ми українці». Орден Хрест Героя запровадили, щоб вшанувати пам'ять і подвиг загиблих у війні з Росією побратимів. З метою збереження національної пам'яті дані про кожного нагородженого військовослужбовця записують в книгу пам'яті. Ми не просто пам'ятаємо, але ми віримо, що вони живі, хоч і в небі зараз, і вони нам допомагають. І всі ті, що відійшли, захищаючи нашу державу, вони не вбивали, вони захищали, ставали в оборону, вони відбивали. Родини полеглих воїнів посмертно нагородили за проявлену мужність, героїзм та незламність духу. Мій чоловік став на захист ще з 2014 року. Він кадровий військовий, кадровий офіцер. Це його покликання, це його звання – захищати Україну. З 2014 року він захищав нашу Україну на Луганському напрямку. І до 2022 року, до вторгнення повномасштабного. Сталося це 6 березня 2022 року. Він загинув на Запорізькому напрямку, захищаючи Запорізький край. Дуже добре, що пам'ятають наших хлопців, наших героїв. Я не можу сказати, що відчуваю якусь радість, тому що це ще більше ятрить душу, ятрить наші рани, які і так не гояться. Він пішов перші дні, 26 лютого. Він все життя був, стояв на правді, був вірним, завжди служив народу і загинув патріотично, правду, достойно. Він хотів захищати, хотів бути там. Він казав, що це він знає, що це його місце бути. Загинув 14 червня в році. Він пішов добровольцем 7 березня, тобто це який 7 чи 8 день війни. Пішов добровольцем, служив 128-й бригаді артилеристом. Загинув він 25 травня 23-го року, тобто 14 місяців він пробув на війні. Загинув. Міна розірвалася прямо в окопі, де він знаходився. Його посікло всього цими осколками міни, загинув. Смертельний осколок зайшов прямо в голову. Ви ж розумієте, що ніяка не відзнака, ніякі гроші мені його не замінять. А це буде, знаєте, вшанування його пам'яті. До проведення знакової події долучилися представники органів державної влади та місцевого самоврядування. Як зазначили присутні, завдяки подвигам наших захисників, Закарпаття назавжди закарбоване в історії України як край найкращих героїв. Тож область всіляко підтримує родини бійців, які віддали за свободу найдорожче – життя. Коли стається ця трагедія, то перше, що ми чим допомагаємо, це є одноразова матеріальна допомога 100 тисяч гривень від обласної ради. Крім цього, кожен обласний депутат є в комунікації, місцевий депутат з родинами загиблих, і вони вже особисто, враховуючи там свої можливості, допомагають. Також передбачено фінансування для діток, яких ми сприяємо і даємо можливість виїхати за кордон, відпочити разом з мамою чи бабусею, з родичами. Крім цього, є фінансування щодо надання планшетів, інших там гаджетів для навчання, допомога медичними препаратами, в тому числі працюють відповідний центр в саме адміністрації. І це з кожним днем ми розширюємо можливості, працюємо над комунікацією з родинами, тому що, на жаль, є там велика кількість у нас родин, в яких загинули близькі родичі на війні. На завершення заходу всі учасники поклали квіти до меморіалу полеглим воїнам. Опісля діти героїв підписали прапор України, який запустили в небо. Слава Україні! Героям слава!